Вокзал закривається на карантин, як і по всій Україні. Працюють лише квиткові каси. Кожен пасажир має змогу повернути свій квиток і на протязі місяця отримати свої кошти. Працюють чергові по вокзалу у штатному режимі. 11-та година, люди шикуються у черги, щоб здати квитки. У мене дідусь помер. У мене дідусь помер. Я приїхала на похорони. Хто знав, що така ситуація буде? Кривий Ріг планував. Не можу доїхати на роботу. У людей є різні життєві ситуації. Тобто, я розумію, якщо б люди їздили, передвигались по країні просто для того, щоб прогулятися, тоді так. Ну, якщо це робота, якщо це смерть якихось близьких і так далі, ну, для цього треба вводити якийсь другий режим. Одночасно запускають не більше 10 людей до приміщення. Всередині щогодини прибирають спеціальними дезінфікуючими засобами. Ну що ж, надо так надо. Ну як це? Надо. Підтримуємо. Як відкриється, поїдемо, звісно, обов'язково. До внука, до дочки, а як же ж? Сьогодні досрочно мене виписали. Сьогодні мене виписали з лікарні. Як зараз я можу доїхати до Вадима? Немає ні автобусів, ні потягів до Вадима. Що мені робити? Ночувати на вокзалі до 3 квітня? Всі потяги, які відправились до 12-ї години, доїдуть до місця призначення, але назад чи повернуться без пасажирів, говорить Алі Джавадов, начальник станції Херсон. Сьогодні к нам прибув. Сьогодні до нас прибув пасажирський потяг «Київ-Херсон». Ввечері він відправляється без пасажирів. Також відправили сьогодні з нашої станції потяг «Херсон-Вадим» «Херсон-Апостолова». Залізнична станція працює в штатному режимі. Процес перевезення вантажів триває. У всіх працівників є маски, рукавички, дезінфікуючі засоби. Кожні 2 години вони міняють ці маски. Анатон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.